це мені прикро, що ми не вміємо через не помилки. Першу стосується роботи нашого університету. Тоді, коли прийшла зміна керівництва, були певні сподівання, що в дійсності є прорахи в кожного керівника, і тих, що були, і тих, що будуть, були прорахи, що буде йти все на краще. Але що все почалося? Почалося з того, що перше, це принцип знищення демократії було зроблено реформування чи структурне перетворення нашого університету. Я говорив, декому з тих, що тут присутні, що це перший крок для того, щоб усунути тих людей, які мали підтримку колективу, це декани факультетів. Вони ніби спочатку сподівалися, що вони будуть працювати. Потім майже ніхто з них не залишився ні на те, що на заміні посаді, навіть теперішніми заступниками директорів міського. Далі пішло інше. Далі, що зробити? Потрібно колектив, який роками працював в тих корпусах, приміщеннях, якимось чином помішати між собою, вибачайте ті слова. Пішла реорганізація, переселення, перевезення кафедр, де багато викладачів взагалі залишилися незадоволеними. Але їх про це ніхто не запитав, яким їх умови праці. Я кажу, по нашій кафедрі, 2 місяці, жодного викладача не було робочого стола. Це гірше, я не знаю, де може бути. Далі побачили, що всі мовчать, пішли далі. Пішли, зазихнули на те, що в принципі, я розумію, що всі повинні мати якісь елементарну совість. Почали вимагати, і тут сидять якраз ті безпосередньо, які вимагали, кошти, заробітну плату, люди, які отримали, що вони клали там банк, де вигідно керівництво. Це як рабство, бо за це будуть санкції, і ці люди тут сидять. Це вони вимагали і це робили. Далі мало того, побачили, що це можна робити. Вирішили, що до того часу, поки керівництво прийшло, тут працювали всі, які взагалі нічого не розуміють у світі, давайте всіх їх навчити. Та як десь би пройшло на вищому рівні, я думаю, що воно пройде, що на даний момент десь 70, якщо не більше, відсотків викладачів університету підвищують кваліфікацію. Та вони без підвищення здобули статус національного університету. А там не підвищують кваліфікацію. Це смішно, шановні, смішно. Далі. Далі почали.